Село. Лавочка. На лавочці коробочка, в коробочці собачка спить. Пюсель наш. Ось, гляньте, зараз вам покажу кліща. Ось. Буля, я не трогаю твого кліща. Родственник твой. Бачите? Ото здоровидло. Це ж не дає його дістати. Улігся, спить, гріється. Сьогодні прохолодно. А ось, гляньте, те, що ми дістали. Ось він повзе. Медленно. Повзе. Камера не хоче ловити. Бачите, яке страшидло. Майже розміром з мою фалангу пальця. Такі кліщі бувають, він повзе. Тихонько повзе.